Добрий день, на годиннику 17:00. Ви дивитесь інформаційний випуск. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Навчання для студентів перших курсів сьогодні розпочали Хмельницька гуманітарно-педагогічна академія та Хмельницький університет управління та права імені Леоніда Юзькова. Форма навчання в закладах цього року різниця. Гуманітарно-педагогічна академія першокурсників зустріла у аудиторіях. Університет управління та права – дистанційно. Про це Суспільному розповіли ректорка Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії Інна Шоробура та проректор із науково-педагогічної роботи Хмельницького університету управління та права імені Леоніда Юзькова Ірина Ковтун. Як навчають студентів в Хмельницькій виші під час карантинних обмежень – далі у сюжеті. Тести розроблені для кожної групи. Денис Копитко – першокурсник Хмельницького університету управління та права. Цього року замість аудиторії хлопець слухає лекції з історії держави та права за ноутбуком. Дистанційне навчання досить важким для мене, але з часом, можливо, адаптуюсь. Додає, навчання дистанційне, але студенти зможуть перебувати у гуртожитку вишу. Методист нашого факультету сказав, щоб ми нікуди не роз'їжджалися, бо, можливо, у нас виникне багато питань, щоб ми до неї підійшли і вона змогла дати відповідь на них. Проректорка з науково-педагогічної роботи Хмельницького університету управління та права Ірина Ковтун каже. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України, в помаранчевій зоні в аудиторії не може знаходитись більше 20 осіб, тому то наш перший курс в більшій своїй частині буде починати здобувати освіту дистанційно. Проректорка додає, що вчора для студентів провели інструктаж, як відбуватиметься дистанційне навчання. Ті групи студентів, які мають менше 20 осіб, вони будуть ходити на навчання у звичному режимі. Тому що ми розуміємо, що для першокурсників, мабуть, як ні для якого іншого курсу, надзвичайно важливо правильно включитися в освітній процес. Це Хмельницька гуманітарно-педагогічна академія. Сьогодні навчання тут розпочали у стінах вишу. Ректорка академії Інна Шоробура проводить для першокурсників спеціальності «Дошкільна освіта» вступну лекцію. Що ви приєдналися до нашої потужної, гарної родини Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії. Дарія Крупіцька вступила цього року на спеціальність «Початкова освіта» після 9 класу. Дуже хотілося піти вчитись, вже, щоб бути в групі, а не вдома. Бо вдома якось самі вчитись не дуже, а в групі веселіше все-таки. Викладачка академії Ілона Старовойт проводить для студентів 5-го курсу бакалаврату спеціальності «Початкова освіта» першу лекцію з вікової та педагогічної психології. Старшокурсниця Ольга Оленич каже, що навчання в аудиторіях відбувається в засобах захисту. Про це студентів попередили заздалегідь. Висновки такі, що більше цінується тепер таке навчання, більше очне. А дистанційне також є якісь свої плюси, свої мінуси. Але я думаю, що очне більше плюсів. Ректорка академії Інна Шоробура зараз дистанційно проводить лекцію для студентів 4-го курсу спеціальності «Туризм». І так, ми з вами говоримо сервісний менеджмент. Сервісний менеджмент. Скажіть мені, будь ласка, що дає вам, як майбутнім туристам, які будуть працювати у сфері туризму, знання сервісного менеджменту? Каже, що в цьому році наповненість студентів у групах дозволяє їм на першому курсі проводити заняття в аудиторіях. На очній формі у нас перший курс після 11 класу. Сьогодні ми радо їх приймали в стінах Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії. Далі після молодшого бакалавра по скороченому терміну навчання у нас навчається також і ті, що з молодшого спеціаліста на бакалавр 5-й курс, і магістратури 1-й курс навчається стаціонарно на сьогодні. Додає, що на освітній програмі молодший спеціаліст на базі 9 класів навчається лише 1-й курс. Крім того, студентів з червоної зони попросили тимчасово на навчання до Хмельницького не приїжджати. Діана Колесник, Віктор Кривий, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. На Хмельниччині майже 3 тисячі учнів та 235 працівників перебувають на ізоляції у зв'язку із виявленими випадками коронавірусної інфекції у закладах освіти. Про це на брифінгу сказав перший заступник голови Хмельницької ОДА Роман Примуш. Додає, загалом у сфері освіти виявлено 98 випадків зараження коронавірусною інфекцією, з них 65 вчителів та 33 учнів. Про це, за словами Романа Примуша, 5 шкіл повністю переведено на дистанційне навчання. 3
137 закладів освіти частково перейшли на дистанційну форму роботи. Там 128 класів перебувають на самоізоляції. На Хмельниччині за минулу добу зафіксовано 15 нових випадків захворювання на COVID-19. Одужали 48 осіб та померло від COVID-19 5 осіб. Нових офіційно зареєстрованих випадків захворювання станом на цю годину немає. Про це Суспільному розповіла директорка Департаменту інформаційної діяльності Інна Михайлова із посиланням на інформацію обласного штабу з ліквідації надзвичайної ситуації. Всього в області від початку пандемії зафіксовано 4145 підтверджених випадків COVID-19, одужала 1979 осіб та зафіксовано 86 летальних випадків. Ми продовжуємо випуск новин. Над створенням інтерактивного музею столярства працює у Славуті столяр приватний підприємець В'ячеслав Соколовський, який каже, цей задум підтримали його товариші. Один із них, краєзнавець Валерій Напиткін, взявся написати проєкт для стартапу. Які ідеї хочуть втілити у життя славучани, розповість Світлана Поробок. Славучанин В'ячеслав Соколовський – столяр та приватний підприємець. Крім звичних дерев'яних виробів, він виготовляє конструктори замків України. Поки що, каже, це 4 замки, які треба складати з дерев'яних кубиків. Луцький, до прикладу, складається із 260 елементів. Ця штука – це Луцький замок. Інструкція з коротким історичним описом, стилізованим для дитини, щоб він не важко читався, і повністю покрокова інструкція, як його збирати. Оскільки сам замок, бачите, він не має чіткої форми і прямих кутів, то для того, щоб перший ряд викласти, така розкладочка. Столяр розповідає, як конструктор можна не тільки складати, а й грати в батальні ігри, для чого виготовляє середньовічні засоби штурму фортець. Це щоб можна було замки строїти, потім їх завойовувати, потім їх відбудовувати і так далі. Це мала бути комплексна гра. Такий конструктор із вільхи чи інший дерев'яний предмет, впевнений В'ячеслав Соколовський, може виготовити будь-яка людина. Саме це він хоче пропонувати відвідувачам майбутнього інтерактивного ремісничого музею, де б від історії деревообробки відвідувачі могли перейти до практичних завдань. Це має бути така інтерактивна штука. Це не тільки музей. Музей – це тільки початок. Музеєм має бути і саме подвір'я. В нас є дуже багато речей, які просто зникають зараз. Це альтанки, це веранди своєрідні цих 50-х років, навіть вони теж цікаві. Поруч з музеєм має бути цех деревообробки ручної з повним набором. Ця професія ось-ось зникне з масових професій, а лишиться тільки такий спогад. Ідею підтримує товариш В'ячеслава Валерій Напиткін. Збити хоча б рамку для фотографії, яку він зробить в Славутському лісі, я думаю, це достатньо просто. Тобто зрізати під 45 градусів і зробити. І це вже буде сувенір, причому сувенір зроблений своїми руками. Не бездушний магнітик, який десь куплений, а потім висить на холодильнику і забувається. А от такі от речі. Хто може складніше, хтось може захоче і табурет. Краєзнавець Валерій Напиткін готує проєкт створення інтерактивного музею столярної майстерності для стартапу. Він розповідає, столярство в Славуті славилося віддавна, це частина історії Полісся, і туристам буде що розповісти і показати. Не просто старі дерев'яні речі, іграшки, вікна, двері, які вийшли з ужитку, замінені на металопластик, на жаль, все це дерев'яне, воно відходить. А щоб був невеличкий такий туристичний комплекс, зробити екскурсію на озера, на горинь, в ліси. Тобто це має бути такий невеличкий комплекс певною мірою вихідного дня, але і відповідно і навчальний комплекс, щоб були і майстер-класи з виготовлення дерев'яних виробів. Світлана Поробок, новини на Суспільному, Хмельниччина. Це остання інформація цього випуску. Більше дивіться о 19:00, а також на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось.